Ваучери для придбання продуктів та речей першої необхідності мають змогу отримати зареєстровані в Ужгороді після 24 лютого внутрішньо переміщені особи з інвалідністю першої та другої групи. Грошові сертифікати видаватиме Закарпатська обласна організація Товариства Червоного Хреста України. Особа, яка є отримувачем ваученої підтримки, вона отримує 2200 гривень ваучери на цю суму протягом 3 місяців. Таким чином, їй не треба кожен місяць іти за цією допомогою, а прийшовши одноразово, вона отримує 6600 гривень одночасно, для того, щоб в подальшому відвідати мережу супермаркетів Сільпо по території міста Ужгорода або в інших регіонах, де вона буде знаходитися до кінця року, і придбати собі або продукти харчування, або засоби гігієни, або ті товари першої необхідності, які потребує вона сама або її родина. Якщо у родині двоє осіб з інвалідністю, то обоє чоловік чи жінка, обоє представники отримують окремо кожний сертифікат по 6200 гривень. Ця програма, вона реалізується за підтримки Австрійського Червоного Хреста. Поки що стартуємо з міста Ужгород. Для одержання ваучерів ВПО, інваліди першої та другої групи, які зареєстровані в Ужгороді, повинні попередньо записатися за номером телефону у будні дні з 10 до 16. Опісля з'явитися на зазначений час у ЦНАП Ужгородської міськради. Зареєструватися можна за попереднім записом. Потрібно зателефонувати по номеру телефона 050-555-8108, де наші волонтери піднімуть трубку і скажуть, назначать, на який день і час людина повинна з'явитися з підтверджуючими всіма документами у ЦНАП, Ужгородській міській раді, де безпосередньо вже вона отримає ваучерну допомогу. Хочу ще раз наголосити, що реєстрація відбувається з 10 до 16 години, з понеділка по п'ятницю, тому що люди телефонують і на вихідні, і після вже відповідно часу, коли реєстрація, просто наші волонтери не піднімають трубу, телефон не активний. Тому люди не можуть зареєструватися. Хочу наголосити, обов'язково ще є години реєстрації. Видаватимуть ваучери лише тим, хто матиме увесь потрібний комплект оригіналів документів та, за можливості, їхні копії. Відтак зможе підтвердити особу та категорію вразливості. Потрібно мати обов'язково з собою паспорт, ідентифікаційний код, підтверджуючи документи реєстрації в Ужгороді ВПО і підтверджуючи документи категорії, яка підлягає під отримання ваучерної допомоги, тобто інвалідність першої або другої групи. Якщо це буде отримувати мама для діток, тоді обов'язково свідоцтво про народження діток і всі підтверджуючі до цього всього документи. Якщо це буде опікун, тоді він обов'язково має мати офіційний документ, що він є опікуном інваліда, уже отримувача безпосередньо, хто має отримувати допомогу. Стартує проект з міста Ужгород і триватиме впродовж березня. Відтак кожен зареєстрований отримає ваучер на 6600 гривень, використати який зможе до кінця року.